Фонів хочу презентувати гостей сьогоднішнього дня. Це у нас фронтовий волонтер та представник Київського міського центру допомоги учасникам АТО Наталія Прилуцька та Костянтин Вільниченко. Це ветеран війни та головний консультант уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій. Говоримо сьогодні про реабілітацію, про допомогу і про важливе. Нагадаю, тому що за 700 кілометрів на схід у нас триває війна, і ми про це маємо говорити в епіцентрі. Маю на увазі в центрі Києва. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже ближче до мікрофонів, дуже пані прошу. Наталі, будь ласка. Отже, давайте розпочнемо все ж таки з нагальних новин. І дозволь озвучити номер. О, супер, Давайте озвучимо номер, на який можна телефонувати. Значить, для початку, ви можете зателефонувати до нашої студії у прямий ефір 044-33-00-98. І так само можете написати своє повідомлення на наш студійний вайбер абсолютно безкоштовно 098-009-98-98. Питання щодо реабілітації ветеранів АТО. Давайте, поїхали. Отже, моє перше запитання, хотілося б так дотично до тих подій, які відбуваються з нами просто зараз, з посиленням Росії на кордоні, з тим, що вони стягують війська. Ви, як люди дотичні до цієї теми, хочеться вас, як експертів, все ж таки запитати, наскільки, на вашу думку, це стягнення військ, воно є небезпечним просто зараз? Доброго дня ще раз. Ну, хочу сказати, що дійсно з 2014 року в нашій країні вже майже півмільйона хлопців-дівчат, які отримали статус учасника бойових дій. Вони безпосередньо брали участь у бойових діях. І тому ми маємо в нас такий бойовий резерв, які мають досвід, мають розуміння і мають власне бачення. І всі ці зовнішні загрози, які відбуваються на сьогоднішній день, ми бачимо величезне обговорення, ми бачимо дійсно тиск величезний. І є різні бачення, і ветерани, вони готові брати участь, коли буде необхідно дійсно ще раз захищати територіальну цілісність. Але є дійсно і політична боротьба. І вчора посол України в Німеччині Андрій Мельник, він сказав про те, що Україні потрібно говорити вголос про те, що якщо не нададуть на сьогоднішній день розуміння ПДЧ для членства в НАТО, то вона може піднімати питання стосовно знову ядерного озброєння. Тобто це теж додатковий захист. І коли такі є зовнішні величезні загрози і виклики, суспільство повинно разом дійсно якось не тільки обговорювати, а створювати план дій. У нас є телефонний дзвінок. Давайте заслухаємо його. Доброго дня. Доброго дня, ви в ефірі. Так, ви в ефірі, будь ласка, ваше питання. Алло, доброго дня. У мене таке питання. В зв'язку з зараз з накопиченням військ на кордоні України. Чого до сих пір всі українці платять військовий збір, в тому числі ветерани АТО, інваліди АТО, а в той час товари країни-агресора не облагаються податком, який би міг бути такий, як військовий збір. Чому ніхто не ініціює внесення змін законодавства стосовно запровадження військового збору з товарів, транспортних засобів, які перетинають митний кордон України, країни-агресора. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Юрій, звати мене. Дуже приємно. Юрій, я не певен, чи ми можемо дати цю відповідь, тому що ж це все ж таки до наших законодавців, не зовсім до наших гостей все ж таки. Я абсолютно впевнений, гості підтримують. Я особисто за заборону повністю експорту з країни-агресора, і я думаю, що всі тут 100%. Зі мною погоджуються. Але так, що це дійсно компетенція. Це дійсно компетенція ради. Просто не всіх. Підіймають це питання. Підіймають це питання, здається, з 2014 року всіх, хто можуть, але ми, на жаль, не дотичні до того, як ми можемо комунікувати з нашими законодавцями. Це не ми вирішуємо, на жаль. Але в будь-якому випадку, пане Юрію, дякуємо вам дуже за дзвінок. Дзвінок. В будь-якому разі дзвоніть ще, якщо маєте питання. Я нагадаю, що кожен наш слухач може зателефонувати у прямий ефір 044-33-00-98. Ну, або написати повідомлення, своє питання на наш студійний вайбер 098-009-98-98. У нас є ще телефонний дзвінок, у нас сьогодні гаряча тема. Приймаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ви нас чуєте? Доброго ранку. Добре вас чую. Да, будь ласка, ваше питання. Пане Святославе, слухаємо вас.
У меня вопрос такого характера. Вот країна-агресор там стягивает войска и тому подобное. Все готовятся к тому, что может быть что-то снова очень веселое, правильно? Так. Веселое в лапках. Да, да. В огромных лапках. Мне просто интересно, вот я тоже ветеран, да? Мне как ветерану интересно, почему принимается закон о том, чтобы ветерана в первую очередь отправлять туда снова, а не принимается закон о том, чтобы тех людей, которые не были вообще там, так, которые также служили в армии, но не были в зоне, отправлять туда. На переподготовку, на обучение, на тому подобное. Почему снова посылать людей, которые уже и так травмированы и морально, зрозуміло, і фізичним можуть? Да. Дякуємо. Дякуємо вам. Це делать? Дякуємо. Ваша позиція зрозуміла. Дякуємо. Дякую. Вам. Будь ласка, ваша теза, ваша відповідь. Ваша відповідь. Ну, дійсно, ви праві. І в 2014 році пішли перші добровольці. Їх дуже багато, і не всі досі отримали, і дійсно зобов'язані від держави. А статус УБД вони отримали? Не всі. Не всі. Не всі. Є ще, які не отримали. І в цьому є різні причини. Але це в більшості на сьогоднішній день компетенція Міністерства у справах ветеранів, які по черзі спробують це робити. Але стосовно даного дзвінка, я хочу сказати, що це дійсно слушна нагода. В країнах-членах НАТО розвивається система територіальної оборони. І ми знаємо, як працює ця система, наприклад, в Швейцарії, про це дуже багато говорили. І чому дійсно ті люди, які отримали бойові травми, незважаючи на те, що в них є бойовий досвід і знову бажання, якщо будуть загрози, теж брати участь у бойових діях, чому не розглядається ще додаткова мобілізація або підготовка тих людей, які можуть бути там другою, третьою ступеню для цієї хвилі мобілізації. І це не розглядається зараз? Не розглядається. На жаль. І це дуже важливо, тому що це безпека країни. І ми повинні розуміти, що в будь-який час ми маємо реагувати. А це одна із частин реагування. Тому це дійсно, от знову, компетенція Верховної Ради, де вони повинні ініціювати, якщо вони переживають саме за безпеку нашої держави. Давайте повернемось все ж таки до допомоги вже ветеранам, які відслужили, які повертаються з травмами із фронту. Пані Наталі, хотілося б вас почути все ж. Яка нагальна ситуація, наскільки вона покращилася у порівнянні з 2014 роком? Наскільки я розумію, до цього в нас взагалі не існувало такої програми, тому що ж не було війни, а просто зараз вона вже існує і вона вже доволі розвинена. Доточується, так би мовити. Будь ласка. Так, доброго дня всім слухачам нашим. Насправді, перші роки війни, навіть про цю тему ніхто не говорив, і наш центр, Київський міський центр допомоги учасникам АТО, був створений першим в Україні, наказ на його створення був в 17-му році, але повноцінно запрацював він вже з 18-го року. Тобто, перші роки війни ми просто, в цьому напрямку, можна сказати, на державному рівні не працювали. Створювалися якісь там одиничні реабілітаційні центри по Україні, волонтерські. А вони були ліцензійовані, от що цікаво? Дивіться, є медичні реабілітаційні центри, так як, наприклад, на Саксаганського 75 у нас в Києві, зараз Лісова Поляна, центр національного здоров'я в Пущі-Водиці. Він державний, так, заклад Міністерства охорони здоров'я. І якщо можна, я додам, в Україні існує система шпиталів ветеранів війни. Це ще з радянських часів. І в кожній області є госпіталь ветеранів війни, окрім однієї, це Київської області. Ого. Це ситуація перша. І дійсно, вони в деяких областях більше змінюються, в деяких менше змінюються, але це їх компетенція, коли дійсно ветерани можуть звертатись для відновлення здоров'я або діагностики і лікування. Саме до військових шпиталів можуть звертатись діючі військовослужбовці, можуть звертатись ветерани Збройних сил і особи з інвалідністю внаслідок війни першої-другої групи. Тому для ветеранів, які
вже мають статус і повернулись до цивільного життя, в них на сьогоднішній день діє от саме така система обласних ветеранів війни, які на балансі облради. Наскільки це все покриває потребу реабілітації ветеранів? Не покриває. По-перше, є в нас величезні проблеми в країні стосовно реабілітації, я скажу, які саме. Перше, це негативне ставлення як стигматизація. Це поясніть, будь ласка. Ставлення до психологів. В радянські часи було розуміння, що психолог – це виховник в дитсадочках, школах. Коли в 2014 році необхідно було допомагати людям, які отримали бойовий досвід, тобто було нерозуміння і недовіра до цих людей. За статистикою світовою, що в перші дні участі бойової дії в будь-яких війнах дві третини людей отримують психологічну травму. Дві третини. Це величезно. Але... Дивно, що не три третини. Так. Ну, це в перші дні. В перші дні. Да. Угу. Але на сьогоднішній день, про це дуже часто говорить, такий є синдром ПТСР. І в нас, згідно міжнародними протоколами, нібито зафіксували приблизно 8% ПТСР цього синдрому. Наскільки я розумію, якщо логічно припустити, то ПТСР є в усіх ветеранів, які повертаються так. з фронту. Насправді це так. Навіть якщо вони не були прямо на фронті, там, я не знаю, куховарили, наприклад, чи були, чи займалися діловодством. Не обов'язково безпосередньо брати участь, але це може бути і не обов'язково на сьогодні день відчуття цього синдрому. Може і через 5 років, через 10 років, коли з'являються спогади про отриману травму. Оце головне пов'язування з цим синдромом. І пов'язання з цих спогадів може бути через просто якесь нагадування, просто якийсь там поштовх, просто якусь ситуацію, яка дуже-дуже близько нагадує до пережитої травматизації. І це одна є проблема. По-друге, є проблема різне бачення в Україні і, наприклад, в країнах-членах НАТО взагалі до реабілітації і до відновлення здоров'я ветеранів. І що я хочу стосовно цього сказати, ми були в 18-му році в Вашингтоні, там величезний є шпиталь Уолтер Рід, де проходять реабілітацію всі наші хлопці, які втратили кінцівки. І мене вразило розуміння дійсно про те, наскільки ми різні. І коли лікар розповідав, що до нього поступила дівчина, яка втратила дві верхні кінцівки, і він, коли з нею спілкувався, він запитує: «Скажи, будь ласка, яка в тебе мрія?» І вона сказала: «В мене мрія була завжди навчитись грати на фортепіано». І він зробив паузу, і я для себе думаю, яка буде реакція? Те, що це неможливо, це дуже дорого, і третя ситуація може бути, що це взагалі в світі ніхто не робить. Угу. І він відповів: «Добре, я тебе почув, тепер наша це проблема зробити так, щоб ця мрія була реалізована». І я був вражений, і він показував, як вони досягали саме цієї мети. Тобто, якщо ми будемо от в цих процесах саме реагувати саме так, то ми будемо дійсно витягувати людей з їх травмами, і дійсно, щоб максимально вони не отримали дійсно такі інвалідні якісь заходи. Це, знаєте, я днями натрапив на пост, це не до теми ветеранів, не до теми АТО. У мого знайомого вже років 2 тому померла мама, і він писав великий пост про те, як йому про це сказали. Йому сказали, знаєте, так різко кажуть: «Можете не спішити, ваша мама померла». І от мій цей знайомий каже, що в мене просто всередині все перевернулось, і він сказав, що вбачає дуже велику проблему з поданням, зі зверненням, зі спілкуванням. Це про що ви говорите? Тобто давати надію в будь-якому вигляді. Не говорити про те, що все це кінець, все це неможливо і так далі, а давати надію. Я правильно розумію, що саме от ваш центр, він так само намагається давати надію? Так, і в продовження Костіної історії, наш центр також створює різні види реабілітації, різні заходи для того, щоб кожен із ветеранів міг знайти якусь невтілену свою мрію в дитинстві, там навчитися танцювати, там бразильський зук, латиноамериканське чи аргентинське танго, або ж почати займатися йогою, або почати займатися там дихальними практиками, медитаціями, хто шукає, хто що
щось шукає, да, ми готові шукати спосіб, щоб запропонувати це ветеранам. Тому що кожен із наших ветеранів, вони зовсім різні люди. Вони кожен яскрава особистість, кожен із своїми там мріями або там нереалізованими планами. І коли вони повертаються і шукають якийсь спосіб, да, от, то ми дуже раді, коли ми можемо це запропонувати. Коли я прийшла працювати в Київський міський центр допомоги учасникам АТО у 2017 році, у нас ну, зовсім в центрі не було пропозиції. Да? Тобто це консультативно-інформаційний центр, який допомагає там, з документами, з різними. Тобто приймають заявки і на базі вже поданих заявок від ветеранів ну, приймають там рішення, допомагають вирішити ті чи інші питання. От, але такого, як з реабілітацією, не було. Перед цим був дуже цікавий проект «Запроси мене з війни», можливо, ви чули, коли хлопці-ветерани навіть з ампутаціями танцювали різні танці з дівчатами-волонтерами або журналістами-військовими, які там кілька пар навіть познайомилися на війні і одружилися потім. Ну, дуже цікавий проект був. Все почалося банально з мого поста в Фейсбуці, де я написала, що придумайте хто-небудь для ветеранів школу танців. І Міністерство інформаційної політики підхопило цей проект, і 5 місяців хлопці займалися, танцювали різні види танців, там був і кізомба, і танго, і вальси, і ну, в нас було там цілий спектр. Навіть хлопець з ампутацією танцював кубинську сальсу. От, до речі, ви прекрасно, я перепрошую, що я перебуваю, ви прекрасну тему от зачепили, взагалі соціалізація. Наскільки я знаю, наскільки я розумію, є найбільша проблема, це витягнути ветерана, який повернувся з війни, який хоче закритися, так звані квартирники, наскільки я знаю, вони так називаються, витягнути їх з квартири і соціалізувати їх, тобто повернути їх у суспільство. Наскільки взагалі ця допомога є? Ви праві, це величезна проблема, і я хочу сказати, що я сам як ветеран в 2015 році, коли я повернувся до цивільного життя, я стикнувся з тією проблемою, що в моєму резюме, коли було написано, що я учасник бойових дій, зовсім жодної не було пропозиції стосовно роботи, хоча попередньо до війни в мене було дуже класно і резюме, і робота, і вища економічна освіта, але як червоною лінією в цивільному житті я не міг реалізуватися. І це одна із ситуації, як початкова. Тобто, коли ти повертаєшся, в тебе є відпустка, і ти хочеш для своєї родини бути саме тим чоловіком, який дійсно заробляє гроші. І є момент один дуже важливий, що на сьогодні в нашому законодавстві відсутній такий термін «сімейна реабілітація». На жаль, дуже багато про це. Родина теж травмується. І не тільки. Вони стикаються, вони перше стикаються з усіма проблемами, які дійсно приховані у кожного із нас, хто повернувся з війни. І вони стикаються, і вони не знають інколи, що з цим робити. І саме це може бути будь-які заходи фізкультурно-спортивної реабілітації, психологічної реабілітації, куди долучається вся родина. Саме от коли, наприклад, безкоштовне тренування на Олімпійському для ветеранів кожен вівторок і четвер, то заклик був до родин. І коли жінка приходить, подивилася, що тут тільки ветерани тренуються з травмами, на протезах, вони дійсно розуміють один одного, і потім вона повертається додому, за руку тягне і каже, що це твій осередок, ми пішли, повинні разом. Угу. І це перші кроки запуску від депресії. Тому що коли людина йде на війну, кожного навчають про правила війни. Коли повертається до цивільного життя, як жити? Нема розуміння. Одна моя дуже хороша знайома, Уляна Пчолкіна. Вона людина з інвалідністю, і її дуже бісить, вона розповідала, коли її співчувають. Вона не вважає це, я її повністю підтримую так. В даному випадку. І от вона озвучувала так само тезу, що одна з найбільших проблем у нашому суспільстві – це людей з ампутацією або людей з інвалідністю на візках. Їм співчувають, а їм не треба співчувати, їх просто спілкуватися і робити їх на рівні. В даному випадку, повертаючись до вашого центру, як ви таку от соціалізацію змінюєте на те, аби не співчувати, а підтримувати і бути рівними?
Знаєте, ідея нашого центру насправді створити можливості, зацікавити, створити щось, придумати таке, куди би хлопці точно звернули би увагу і пішли. І ну, на сьогоднішній день у нас є і йога, да, і дихальні практики, і танці. Це вже запущені проекти, як школа танців для ветеранів. Звісно, що є проблеми, не вистачає нам приміщення, тренерів, які безкоштовно займаються, тому що ми комунальна бюджетна установа. Якби у нас є проблеми з приміщеннями і з такими, але в нашому колективі всі ветерани, члени родин загиблих героїв, я в колективі одна із волонтерів фронтових, тому всі фактично зацікавлені особи, які знають проблеми в цьому середовищі, да, і шукають спосіб його вирішення. Тобто інколи не вистачає навіть просто ініціативи. Да? Тобто наш центр, державна установа при КМДА, і мерія нам всіляко сприяє підтримки нашого центру. І в принципі, якщо якісь ну, появляються такі ідеї нові, більшість із них підтримуються. Інколи просто не вистачає ідей. Ну, тобто, була ідея школи танців запустили, там йоги запустили, центру запустили, спортивна реабілітація, якою займається Костя, яку марафони вони з хлопцями бігають, він може детальніше розказати про це. Тобто, якщо у вас, зараз до глядачів звертаюсь, якщо у вас є якісь ідеї, і ви знаєте, як можна допомогти, щось придумати таке класне для ветеранів, щоб вони встали і пішли, зайнялись чимось, то звертайтеся, будь ласка, у нас телефон гарячої лінії у нас на сторінці Київського міського центру допомоги учасникам АТО в Фейсбуці. І, в принципі, ми готові розглядати будь-які ідеї. Те, що ми ще не зробили, ми готові рости, розвиватися. І я все ж таки вважаю, що наші герої унікальні, тому що наша війна не схожа на всі інші в інших країнах світу. І так само наші герої, вони унікальні. І світ рухається вперед, уже 21 століття. Добре, коли ми опираємося на якийсь досвід там інших країн і минулого річчя чи століття, да? Але сьогодні у нас все в світі інакше вже звучить. І, можливо, є такі види реабілітації, про які ми не знаємо, то ми готові підтримувати ідеї і готові до діалогу. Пане Костянтине, я хотів би до вас повернутися. Ви також зачепили тему, що вас набрали на роботу після повернення з фронту. Наскільки, якщо можна, не дуже довго, тому що в нас обмежений час, наскільки взагалі ця ситуація є повсякденною для ветеранів? По-друге, якщо вона є повсякденною, якщо там більше 60% ветеранів стикаються з такими проблемами, то це вже супервелика проблема, її треба вирішувати на державному рівні. І, власне, моє запитання тут таке, як це вирішити, якомога швидше? Насправді це величезна проблема. І проблема або відмовляють, що людина нібито не підходить за умовами якоїсь вакансії, або дійсно це дуже, дуже занизька оплата цієї праці. І тоді ну, вибору немає. Але дійсно, що перенавчання – це один із етапів, аби для того, щоб були збільшення цих можливостей. І на сьогоднішній день серед учасників бойових дій, дійсно, які вже в статусі ветеранів, в більшості це люди, які вже після 35 років. Угу. І аби для них, щоб пройти перенавчання, їм потрібно дати можливості. А для них безкоштовного будь-якого заочного навчання в вишах немає. А тому ця людина, яка має дітей вже, хтось має онуків, але хоче змінити власне життя, без відриву від своєї якоїсь роботи, яку вона на сьогоднішній день має, але хоче. І оце перше, надати можливості навчання, перенавчання. Це інструмент, коли він може тоді брати участь в конкурсі також, і в тому ж Міністерстві у справах ветеранів, яких обласних радах, і це вже підвищення компетенцій. Це дуже важливо. От всі можливості перенавчання, навчання на будь-яких рівнях, це надасть можливість конкурувати. Але
повинна держава дійсно розуміти, що оці люди одні із перших, які мають бути працевлаштовані. Це абсолютно так. Ви насправді робите дуже важливу справу. Дякую вам за те, що прийшли. Дякую за те, що озвучили. Розумійте і знайте, що Київ.ФМ, інформаційний майданчик, вам завжди надасть для такої доброї справи. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що Наталія Прилуцька, фронтовий волонтер та представник Київського міського центру допомоги учасникам АТО, була у нас в гостях, і Костянтин Вільниченко, ветеран війни та головний консультант уповноваженого президента України з питань реабілітації учасників бойових дій. Дякую. Ми вам дуже вдячні. Так, це була програма «Київ Голос». Так, Олег Борисов. І це Діма Білобров. Ми завжди тримаємо у курсі всього. Якщо наш ефір дивилися волонтери, дивилися ветерани, будь ласка, якщо маєте якісь питання, або хочете переслухати цей ефір, або дізнатися, де можна передивитися цей ефір, або хочете, щоб ми вас скомунікували з нашими гостями для отримання допомоги, напишіть на наш студійний вайбер. Ми скомунікуємо, зробимо все для того, аби вам було комфортно. 098-009-98-98. Отже, дякую, що були разом із нами. Це Київ.ФМ. Ми там, де новини міста.